Хороводи в холі обласної держадміністрації, вишиті рушники на колонах при вході. Такого тут не бачили за усі 60 років існування адмінбудівлі. Причепурили її до Великодня. Натхненником став голова Вінницької ОДА Валерій Коровій. Каже, давно пора змінити вигляд номенклатурної споруди радянського зразка на більш сучасний і привітний, як до самих працівників, так і до відвідувачів. І на почин виставка «Великодня писанка». Через таку виставку ми хочемо донести і позитивний настрій, ми хочемо донести таку позитивну ідею до кожного, хто прийде в ці стіни, щоб він зрозумів, що влада буде робити все максимально від нас залежне для того, аби вирішити всі ті нагальні проблеми, які є. Повсюди український дух і колорит – і в одязі, і в самій виставці. Тут і різновиди старовинних великодних яєць, крашанки, писанки, дряпанки та поробки народних умільців. Ми сьогодні раді, що ми маємо унікальне ткацтво, яке представлене селом Надністрянське Муромно-Куриловецького району. Ми маємо вишиті рушники качалковою гладдю, які найхарактерніші для Поділля. Ми маємо ткані рушники село Сосунка Вінницького району. Серед народних творінь – символ Великодня – писанкове дерево, зібране зі 150 керамічних писанок. Над ним працювали семеро вінницьких гончарів. Одна з перших витрів оцінила 6-річна Софійка, яка була в образі традиційної української панянки в національній сукні та аксесуарах. Вони такі гарні і пишні такі, і такі дуже ніжні, такі дуже гарні, створчені, такі гарні. Прекраси. Тут же в холі облдеж розгорнули міні-майстерні. Провідні писанкарі Вінниччини навчали людей азам давнього сакрального мистецтва. Я всім раджу першу писанку намалювати символ сонця. Тому що, по-перше, саме свято Великодень, а воно якби присвячено сонцю, його енергії, це пробудження, це воскресіння. Це не просто малюнок, це символ, який вбирає в собі значення тепла, добробуту, енергії, позитиву. І тому це така символіка є якби найпоширеніша взагалі на всій території України. Ми кладемо в кошик Великодні не писанку, а кладемо добро, мир і злагоду. Не втримався від спокуси повчитися писанкарству і охоронець адмінбудівлі. Я дивлюся за порядком і рішив пройтися, подивитися, як це виконується майстринями. Я приїду додому, спробую обов'язково. Виставка з писанкарства триватиме до 14 квітня. Такі ж самі експозиції розгорнули в усіх райдержадміністраціях області. На першому ж поверсі обласної тематичні виставки працюватимуть на постійній основі, як вже роками це роблять у холі міської ради. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».